А от в німецькому Дюссельдорфі Іншелиху там по обіді почалась величезна пожежа. Палає центр для переселенців. З міста надходять вражаючі кадри. Виставкова зала, яка була притулком для 300 сирійців, вигоряє вщент. Чорний дим здіймається в небо. Пожежа така масштабна, що її видно ледь не всіх куточках Дюссельдорфа. Її гасять фактично всі вогнеборці міста. На щастя, про загиблих чи постраждалих не йдеться. Усіх подорожніх евакуювали вчасно. Причина займання невідома.